А? Готов! Дім, тобі помогти? Взяв? Подожди. Уважно. Так, я вийшов з підготовки. Була підготовка. Подготовка? Подготовка. Підготовка це для того, щоб зробити откат накат на пушки. Зарядити. Ну, дивіться. Чуть-чуть вище. Зараз. Так, хорош. Він должен пристріляться, да. Короткий огонь. Хорошо, чуть-чуть вище. Она высоко пошла. Ну, где-то, подъюстировали, да, по направлению? Да, по направлению, она примерно, ну, чуть-чуть надо левее. Еще надо подъюстировать, значит, надо еще выше. Ниже, чуть-чуть ниже. Сьогодні на навчальному на території навчального центру селища Старе були проведені заняття з екіпажами бронетранспортерів військової частини 3027, в тому числі з виконанням вправ стрільб з озброєння БТР. На озброєння нашої частини поступили бронетранспортери БТР-3Е1 українського виробництва, київський бронетанковий завод виробник цих бронетранспортерів. І сьогодні наші екіпажі проводили на цих машинах заняття. Є ряд пропозицій щодо докомплектування цих БТРів, тобто це і навісне обладнання, захисний каркас, захисний металевий каркас, яким необхідно також обладнати ці бронемашини. Тому після того, як ці машини будуть обладнані такими каркасами, вони, в принципі, можуть бути готові до виконання завдань в зоні АТО. Дуже, дуже хороша машина в тому, що скорость висока, і маневреність набагато вища від 80-ки. Пригати легше, м'який, взагалі, ну, хороша машина. По наведенню набагато теж краще, тому що вже йде, ну, комп'ютерна система вся. Наводка йде із камер, можна зразу навести камеру, і потім сама пушка наводиться за счет камер. Можна вручну теж наводити, можна автоматично. Зрівняно з другими машинами, ну, з старими образцями, то да, більше тут упевненість є в тому, що вероятність вижити набагато-багато більше. Навіть за що скорості, за того, що можна дуже бігом від'їхати в друге місце і скритися. Лише за що скорості, не говоря за те, що темп стрільби тут високий і боєкомплектність велика.